4 квітня в конференц-залі головного корпусу Національного аграрного університету пройшла прес-конференція організаторів, партнерів, учасників та волонтерів всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Як це пройшло, дивіться в нашому сюжеті. Під час прес-конференції було оголошено офіційний старт акції, що цього року проходить під гаслом «Я хочу бачити життя» і спрямована на допомогу дітям з вадами зору. В рамках благодійної акції, що триватиме до 27 квітня, заплановано проведення ряду культурно-масових заходів по всій території України. Сам захід розпочався зі слів ректора Національного аграрного університету В'ячеслава Сергійовича Шабаніна, який подякував організаторам та учасникам за їх небайдужість та активну участь. А голова правління фонду Євгенія Баранська зазначила, що за результатами акції запланована закупівля медичного обладнання, яке традиційно буде передано в обласні дитячі медичні установи по всіх регіонах України. І що за допомогою нового якісного обладнання маленьким жителям Миколаївської області зможуть абсолютно безкоштовно проводити діагностику та лікування вад зору на високому рівні. Чи багато людей долучилися в цьому році до акції і яку допомогу ви надаєте? Акція стартує 7 квітня. Зараз наразі продовжується реєстрація волонтерів. Тобто я не можу вам сказати, скільки зареєструвалися. На сьогоднішній день, як я бачу по активностям областей, то близько 20 тисяч вже є зареєстрованих волонтерів. Крім того, слово надали голові наглядової ради Всеукраїнського фонду «Серце до серця» Єжі Коніку, який наголосив на ініціативності учасників минулорічної акції та їх бойовий дух, який допоміг зібрати достатньо велику кількість грошей, за рахунок яких було закуплено та передано медичне обладнання для лікування дітей з вадами слуху. А також він нагородив найдіяльніших волонтерів та учасників за виконану роботу у 2013 році. Далі усім присутнім було запропоновано подивитися ролик звіту 8-ї акції. Також куратор акції Миколаївській області Юлія Шарапова та режисер Андрій Віталійович Нерода більш детально розповіли про діяльність фонду саме в нашій області та з радістю відповідали на питання, які виникали під час конференції у представників молодіжних та студентських організацій і самих волонтерів. Активісти Студентської республіки Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова теж із задоволенням беруть участь в акції. Вони будуть ходити 26 та 27 квітня, якраз в останні дні усього доброчинного заходу. В цьому році студентів Національного університету кораблебудування вдвічі більше, що не може не радувати. Тому сподіваємось на великі результати. Всі організатори та учасники благодійного заходу сподіваються на успіх 9-ї акції, яка по закінченню надасть можливість придбати все необхідне для лікування діток по всій території України. Так побажаємо успіху кожному в цій справі. Які заходи будуть проведені в підтримку акції? У нас буде проходити благотворительний аукціон свиданий і благотворительний аукціон фотосесії. Також будуть проведені велопробіги, автопробіги, масштабні флешмоби по місту, багато акцій в вузах різних.